Перш за все, хотів би привітати всіх з прийдешнім Новим роком, побажати всім здоров'я, благополуччя, миру, перемоги якнайскорішої, подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої держави за те, що ми маємо можливість спокійно зустріти Різдво в нашій мирній смілі і сподіваюся, що спокійно зустрінемо Новий рік. Коротко доповім про стан справ у місті. Перш за все, послуги теплопостачання. Теплопостачання надається всім споживачам. Слава Богу, ми проходимо поки що опалювальний сезон без значних поривів. Є незначні пориви, але вони ліквідуються протягом доби. Було запитання з приводу будівництва котелень. В черговий раз відповідаю, що в цьому році, на жаль, по фонду ліквідації наслідків агресії, на які ми подалися на уряд, щоб щодо співфінансування 90% державного бюджету, 10% міського бюджету, на жаль, ми не попали в цю програму. Сподіваємося, що в наступному році все ж таки нам вдасться з урядом знайти спільні точки дотику, і ми все ж таки в наступному році будемо реконструювати дві котельні на мікрорайоні радіоприладного заводу. З приводу водопостачання. Водопостачання, водовідведення надається цілодобово всім споживачам. Також незначні пориви щодня у нас на системі, зокрема вчора на системі водовідведення було, але сьогодні підприємство працює. Я думаю, що сьогодні буде усунуто порив по вулиці Артема, колишній по вулиці Бобринського, нинішній родини Бобринських, буде усунуто даний порив. Вивезення сміття здійснюється також згідно графіків. Зимове утримання доріг здійснюється відповідно, хочу поставити оцінку, добре комунальному підприємству, яке справилося з снігопадами, які були, з ожеледовицею, яке було. Тому все згідно графіків, згідно планів відбувається. Перейду до запитань, які були поставлені під час прямого ефіру, це чи під анонсом під прямий ефір, вулиця Захисників України, погода сприяє, чи буде продовжено ремонт. Так, дійсно буде продовжено. Ми всі роботи, які у нас не закінчені по вулиці Захисників України, по вулиці Мічуріна, по вулиці Богдана Хмельницького, зокрема по бульвару, всі роботи будуть перенесені на наступний рік, відповідні додаткові угоди підписані з підрядниками, тому в наступному році продовжаться роботи, зокрема по асфальтуванню, вже по весні продовжиться. Щодо асфальтування вулиці Богдана Хмельницького, вона не буде здійснюватися асфальтування вулиці Богдана Хмельницького, будуть тільки зроблені тротуари і буде зроблений бульвар, висаджені зелені насадження. Щодо вулиці Захисників України, зебри, знаки, відповідно до будівельних норм, там, де люди просять навпроти кожної вулиці, ми не можемо нанести, тому що нам не дозволяє законодавство нанести відповідні зебри і знаки. Тротуар там зроблений, да, дійсно, там на містку є деякі незручності, але вони будуть весною поправлені, вони весною будуть усунуті і з візком, можливо, буде проходити. Там перила не так встановлені, як мені б того хотілося, бо обов'язково підрядник їх переробить і обов'язково будуть зроблені роботи по тротуару, щоб тротуар був прямий і з візками було б зручно рухатися. Нагадаю, що до цього року по вулиці Захисників України не то, що з візками, а на машині було тяжко проїхати, тому, будь ласка, пристосуйтеся, ми відповідно все усунемо, але порушувати будівельні норми, на жаль, ми не зможемо. На наступний рік я вже розповідав, що в нас на минулому тижні ми затвердили основний фінансовий документ нашого міста, це бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2024 рік. Не передбачені роботи на капітальні видатки, зокрема, доробимо те, що ми не закінчили в цьому році. В наступному році у нас в основному буде, скажімо так, допомога Збройним силам України і утримання освіти, медицини, культури, тобто основних статей. Наш бюджет втрачає чимало коштів з грошового забезпечення, всі кошти будуть передані до державного бюджету, тому міський бюджет втрачає більше 100 мільйонів гривень, тому ми будемо жити по тим коштам, які в нас будуть надходити від основних платників податків, це податок за землю, податок з фізичних осіб громадян, але грошового забезпечення, на жаль, на наступний рік у нас не буде. Тому і в нас бюджет, відповідно, просідає більше як на 100 мільйонів гривень. Питають за ці додаткові угоди, які були укладені на 5 мільйонів гривень по вулиці Орлова та Богдана Хмельницького. Чи чекати такої ж угоди по Захисників України, чи не краще ці 5 мільйонів віддати на ЗСУ? Дивіться,
Доробити роботу, я рахую, потрібно, тому був виготовлений проєкт. Відповідно, в даний проєкт не було включено певні види робіт, зокрема по Богдана Хмельницького. Уже ми стикнулися з тими, з тою проблемою по ходу робіт, тому додатково ми замовляли, скажімо так, роботи. Щодо підтримки Збройних сил України, на минулій сесії ми проголосували, хто слідкував за нашими новинами, зокрема в моєму телеграм-каналі, ми проголосували на минулій сесії, ми виділили з капітальних видатків в 2023 році, ми зняли 33 мільйони 185 тисяч гривень і передали на програму територіальної оборони для підтримки Збройних сил та сил оборони нашої країни. Це одноразово ми зробили 20 грудня. Які кошти будуть витрачені в цьому році, які будуть перехідні на наступний рік, і вже буде штаб оборони області допомагати і відповідно приймати рішення, яким військовим підрозділам допомагати. Тому що в нас всі зосередження в штабі оборони області, і вони приймають рішення допомоги військовослужбовцям. Крім того, ми протягом цього року виділили з коштів міського бюджету більше 40 мільйонів гривень на різні програми підтримки Збройних сил, підтримки територіальної оборони, підтримки сил оборони нашої країни. В загальному близько 80 мільйонів гривень ми в цьому році, 2023-му, виділили на сили оборони нашої держави. В наступному році ми будемо, коли будемо бачити вільний лишок нашого бюджету за 2023 рік, ми будемо формувати в лютому місяці видатки, в тому числі на сили оборони. Тому я рахую, що роботи всі потрібно доробити, які ми розпочали, і більше робот робитися не буде. Тому було запитання, чи буде вулиця Івана Франка, вулиця Ржевського, вулиця Черкаська. В наступному році капітальних видатків на утримання доріг, зокрема на ремонт доріг, в наступному році не буде. Ми доробимо тільки ті роботи, які є, і профінансуємо реконструкцію реабілітаційного відділення, вірніше будівництво реабілітаційного відділення в нашій міській лікарні. Ми відремонтуємо частину лікарні, де будемо відкривати в наступному році реабілітаційне відділення, яке буде в основному, скажімо так, обслуговувати наші хлопці, які будуть повертатися з передової для реабілітації наших воїнів, буде наступному році відкрите реабілітаційне відділення. Тому це дві такі, скажімо, капітальні видатки, які будуть профінансовані, це закінчення робіт, які були в цьому році, і відповідно будівництво чи реконструкція реабілітаційного відділення в наступному році. Щодо освітлення вулиці Телеграфної, передана заявка ще вранці до Смілянського комунального підприємства СКП «Комунальник», але в подальшому дуже прошу звертатися, якщо у вас відсутнє освітлення, вчора ввечері об'їздив місто особисто, тому багато заявок я побачив по вулиці Чорновола і по вулиці Нахімова, де немає освітлення. Якщо ви бачите, що у вас немає освітлення, будь ласка, або черговому виконавчого комітету 2301, або відповідно в управління житлово-комунального господарства, залишайте свої заявки, і підприємство по мірі зайнятості буде усувати несправності на мережах зовнішнього освітлення. Я нагадаю, що у нас протягом останнього тижня були сильні пориви вітру, тому навіть зносило в деяких випадках фонарі. Тому роботи багато, але ми обов'язково будемо усувати дані недоліки і вмикати зовнішнє освітлення на всіх вулицях міста. З приводу наради з головами ОСББ, в черговий раз дана людина задає питання. Минулого разу я наголошував, є група, створена голів ОСББ, відповідно до якої включені працівники управління житлово-комунального господарства, профільний заступник. Задавайте питання, які необхідно винести до влади, конкретні питання. Ми обов'язково готові зустрітися. Після минулого разу я казав, що ми зустрінемося, але коли було оголошення, з приводу яких питань в групі Вайбері, запитань від голів ОСББ не було. Тому, будь ласка, задавайте. Якщо будуть нагальні питання, ми обов'язково зустрінемося. Двері відкриті в виконавчому комітеті, в управлінні житлово-комунального господарства. Можете особисто потрапити на прийом чи то в управління житлово-комунального господарства, чи до профільного заступника. Якщо я на місці, то можна і до мене, і поспілкуємося. З приводу плитка на зупинки ДЕО, чесно, перший раз чую, сьогодні поставлю завдання в управління житлово-комунального господарства. Якщо ви бачите, що відповідно розбирається плитка, будь ласка, реагуйте, викликайте 102, щоб відреагувала поліція. Але сьогодні працівники виїдуть і подивляться, яка там ситуація з даною плиткою. І сьогодні наболіле питання, резонансне, я б сказав би так, по всій країні, по всій державі.
З приводу премій, надбавок міському голові та працівникам виконавчого комітету, хотів би коротко пояснити, чи маю я моральне право в воєнний період чи в воєнний час нараховувати премії і надбавки працівниками відповідно собі, за які проголосували мені на минулій сесії депутати міської ради. Я хотів би просто зазначити, що щоб всі мешканці міста і не тільки міста знали, які посадові оклади, зокрема у працівників виконавчого комітету. Посадовий оклад міського голови, якщо без премії, без надбавок, з нарахуваннями, тобто грязними, складає 15 тисяч гривень. Посадовий оклад головного спеціаліста, який працює в виконавчому комітеті, без надбавок і без премій, грязними, знову ж таки, складає 5200 гривень. Начальника відділу, відповідно, 7 тисяч гривень. Якщо відняти нарахування, це приблизно 20% податків і зборів, які знімаються відповідно з заробітної плати. Моя відповідно заробітна плата буде складати 12 тисяч гривень. Ну, я рахую, не знаю, як ви, а я рахую, що для міського голови 12 тисяч гривень приносити додому, ну, це дуже мало для першої особи міста. І відповідно, заробітна плата головного спеціаліста буде складати 4 тисячі гривень. Ну, це проста некваліфікована праця, ну, скажімо так, двірника або підсобного робітника на сьогоднішній день вартує більше і коштує більше. Тому що у нас з нового року мінімальна заробітна плата складе 7100 гривень, з 1 квітня 8000 гривень, а посадові оклади, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 268 ще в 2006 році, практично змінювалися для всіх посадових осіб органів місцевого самоврядування. Тому без премії, без надбавки людина фізично не зможе ходити на роботу і утримувати родину, сім'ю, дітей відповідно. Тому не можна сьогодні прирівнювати всіх і казати, що не отримують, люди не повинні отримувати премії, надбавки. Наголошу ще раз, що посадовий оклад головного спеціаліста 5200 гривень грязними, це чистими на руки 4100 гривень. Ну, як ви рахуєте, це нормальна заробітна плата для посадової особи, яка повинна мати вищу освіту, яка має вищу освіту, яка повинна працювати в органах державної влади, яка в неї буде продуктивність праці в цієї посадової особи. Тому я просив би не маніпулювати цими питаннями, цими запитаннями, що тут період воєнного стану потрібно відмовитися від премії і надбавки. Ми всі працюємо на спільну перемогу, ми всі працюємо заради перемоги. Ми повинні працювати на економіку, ми повинні працювати в тилу і не можемо залишити місто без нормального функціонування і нормального прожиття. Тому я думаю, коротко відповів. Знаю, що сьогодні там збирається якийсь мітинг. Я запрошую, якщо мітингарі слухають мене, запрошую всіх до себе в кабінет або до малого залу, готові поспілкуватися і розказати на цифрах, на прикладах, які посадові оклади, які заробітні плати отримують працівники виконавчого комітету та структурних підрозділів. Ще одне резонансне питання питають, а платити за садочок 1800 гривень – це нормально? Ну, ми вже неодноразово говорили про те, що якщо діти першої від року до 4, да, батьківська плата складає 58 гривень за день. Якщо 20 днів порахувати, то виходить 1200 гривень там, в середньому батьківська плата за харчування. Якщо ви не в змозі, якщо ви соціально незахищена людина або соціально незахищена сім'я, ви маєте право на пільги. Пільгові категорії дітей у нас будуть харчуватися безкоштовно за рахунок коштів міського бюджету. На наступний рік ми виділили з міського бюджету в загальному на харчування всіх дітей категорії, це дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні навчальні заклади, близько 18 мільйонів гривень на харчування дітей. Це категорійні дітей і в тому числі плата за харчування, яка відповідно буде за кошти міської ради. Це 30% будуть кошти міської ради. Декілька садочків написали колективні відмови від нового харчування. Відповіді немає, лише завідуючих посварили. Якщо написали колективні, всі спільно і разом, будь ласка, в управління освіти, я ще не бачу, будь ласка, на моє ім'я напишіть, ми будемо розглядати індивідуально. Я особисто ще не бачив колективних відмов, кому написали, як написали, з ким посварилися. Тому, будь ласка, зазначайте номер садочку, номер телефону, обов'язково контактний. Будемо індивідуально зустрічатися, начальник управління освіти, профільний мій заступник Тетяна Анатоліївна Карло, будемо зустрічатися, індивідуально підходити до кожного випадку.
Я хочу щиро подякувати всім Збройним силам України, перш за все, силам оборони нашої країни, нашому волонтерському руху в нашому місті. Ще раз хочу побажати єдності, єднання нам всім, терпіння, якнайскорішої перемоги, віри в майбутнє. З наступаючим всіх Новим роком, добра, миру, злагоди, слава Україні!